Уже традиційними стали зустрічі головного редактора всеукраїнської газети «День» Лариси Івшиної зі студентами Острозької академії. Цього разу наша київська гостя презентувала серію видань «Бронебійна публіцистика», до якої увійшли найкращі публіцистичні матеріали 19-20 століть. Лариса Івшина та газета «День» відіграють важливу роль у становленні та популяризації Острозької академії. Яскравими прикладами таких впливів та враженнями від гості поділився ректор університету Ігор Пасічник. Знаєте, рідко коли буває, щоб у жінці об'єднувалися дві єдино філософські категорії, єдні змісту і форми. Із нашою гостею пов'язано дуже багато подій з Острозької академії, з відродженням Острозької академії, від зустрічей із найвідомішими людьми. А потім створення знаменитого Острозького клубу. Цей Острозький клуб вперше показав, наскільки ми однакові схід і захід, наскільки молодь сходу і молодь заходу. Це одне ціле, це є Україна. Однією з основних цілей візиту пані Лариси до Острога була презентація серії «Бронебійна публіцистика», у якій зібрані статті та уривки творів 15 авторів, з-поміж яких Іван Франко, Микола Костомаров, Євген Маланюк, Іван Багряний, Василь Стус та інші не менш вагомі постаті української літератури. Багато років і Ігор Демидович, і Петро Михайлович Кралюк є натхненниками багатьох наших книжок і конкретних статей і проєктів. І ось сьогодні я вам представлю бронебійну публіцистику, трошки поговоримо про цей новий збірник, який, мені здається, є надзвичайно актуальним для сьогоднішньої країни, особливо для молодих людей, для журналістів, для всіх, хто хоче займатися громадською діяльністю, або взагалі, хто хоче бути громадянином. Як зазначила Лариса Івшина, видання розраховане передусім на студентів та молодь, які завдяки доступу до знань повинні відновити інтелектуальний зв'язок поколінь. Зокрема, про важливість бронебійної публіцистики для студентів-журналістів розповідає викладач кафедри журналістики Вікторія Назарук. От, зокрема, було би цікаво навіть того ж Багряного проаналізувати, доробок якого я згадувала в запитанні. Бо, ну, приміром, в серію, як правило, входять ті публікації, які більше десь стосуються літературознавства, діяльності літературної, от саме діяльності митця. Але є от чимало, зокрема, у Багряного моментів, які стосуються політичних якихось певних аспектів, які стосуються державотворення. А для журналістів, я вважаю, такі речі потрібно обов'язково знати. Зустріч проходила у формі бесіди головного редактора зі студентами та викладачами Острозької академії, після чого пані Лариса нагородила книжками авторів найцікавіших запитань. Гран-прі та повну серію бронебійної публіцистики виборола студентка першого курсу Альона Воробйова. Я думаю, що весь свій вільний час тепер я буду приділяти цій збірці. Дуже хочеться прочитати. На пам'ять про зустріч Лариса Івшина подарувала Ігорю Пасічнику книги. Він, у свою чергу, вручив гості подяку та картину «Красьохи». А голова братства сподеїв Ігор Штельмах букетом квітів та компліментами навіть засоромив киянку. Після завершення зустрічі охочі відвідали виставку творів заслуженого діяча мистецтв України Богдана Губаля, яка триватиме в Академічній художній галереї до кінця листопада. Мар'яна Росиловська, Олександр Пахальчук, Острозька академія.